Головне управління розвідки України здобуло та опублікувало закриту доповідь так званого спільного координаційного центру для вищого військово-політичного керівництва Росії, в якій розповідається про перешкодження реалізації зернової угоди. Весь текст документу присвячений технологіям, які були застосовані для перешкодження роботі зернового коридору, що в результаті призвело до кінцевого розриву угоди. Згідно з доповіддю, так званий спільний координаційний центр. Встановив собі головне завдання максимально зменшити обсяг зерна, яке вивозилось в рамках зернової угоди. Зокрема, в документі зазначається, якісна перевірка суден також стала одним із ключових елементів стримування безконтрольного зростання експорту зерна з українських портів. При цьому, діяльність російських інспекторів була побудована з дотриманням розроблених методичних документів з організації проведення інспекцій суден. В результаті проведених інспекцій було обмежено участь в ініціативі для 46 суден і обмежено рух 303 суден загалом на 342 доби.